Слава Україні! Чекаємо на Васю. Йдемо зараз, треба шутру привезти. Якийсь там навіс хочемо будувати. Треба слупи забетонувати. Треба шутру. Шутру треба багато, але певне не знаю, куди. Чи кінь навозять, чи закажу КАМАЗ шутру. Ми вже Стьопу під'їхали скутером. Але ж у Вася вже звідти. Як тут класно, не Стьо? Кажу, класно тут від гору. Тут мої коні теж пасли колись. Тут це пастух був. Це все я обгородив був ці орби. Все пастухом. І тепер далі коні мої пасуть. Мажор. А Вася вже під'їхав. Ти збачте, куди ти так повалив? Йо. Ти як я маю пройти цим болотом? Ну це навмисно. П'яний? Не п'яний. Стрехся, я теж устрехся. Підстрехся. Чуєш? Коні як машини. Він каже, що як мажор вірости. Це двійка чи трійку я тобі дав на цю кобилу, не пам'ятаю. А? Трійка, бо велика, так? Трійка, бо годя не йде трійка. Він їде скутером, каже. Ну, я казав нашу. Так, так, зробили, упала, бля. Чи? Моє. Менше. О, вони не ковані, Вась. Не мог ковати. Я думав, що ти вже уковав перше. Коні як машини. Пасут. Вася на роботі. Ти на роботі, ні? Погнали? Я їм покажу людям коні. Коні як леви. Наймосні. Наймоцніші коні на районі. Це Феррарі, це Гранд Степа! Це фіга як Мерседес. Я не знаю, я заказав труби 4-метрові, 3,5 і 3. І занес ход. Щось говорить. 15 трубів. 73, товщина 5,5. Бустенка, не? Белушка. Вроді би мось. Ох, ці тут коні. Це попробуй камеру тримати. Їжджа. Де ж інкуратний маленький? Коні. Повали, повали, повали. Це через кот його летить. Я вже не викрив цих льотів. Я думав, що ти не льотаєш. Ти можеш спав, що у кого не йде. Можу вкладати на окна. Ось. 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 Два тижні не запрягалися. Я кажу, Вася на роботі. Та так файно йде, а? Та й та файно йде. А, але та такі. Б'є вперед, то б'є назад, цюрі вперед, б'є назад. Де, що це? Почувайся так блеску, бо він галь мене. Давай, мені. Так. Сіху покрити. Хто смог, і хто ти того дорогу так зіпсував. Що?
Це тут вихов? Це дорога. А він ще місце. Так, це дорога. Ну це правда. Зробив дорогу, а ми... Бери туди. А може ти прямо, я... Як хочеш, то я й прямо йшов, то просто тут була то довше. Давай. Давай, давай. Іди гад, блядь, це капут, це, блядь, може щось в голові відтріснути, трипнутися. Та ще це тут нема сидушки міркої, хоч би щось постелив кістей, буде дуже сухо. Це масаж. Так, так, так. Капець, а що, треба піздись, хоч міркий цей, хоч би. Я його відмо піздував. Сидиш на дошці. Я буде так. Може не кипить було. Зараз вже включуся, бо то далеко до пруту. До річки, зараз включуся ближче десь. Він вже мені не кипить було, цей Вася. Я не маю нічого коментувати, цей Вася дотять іде. Що замолили, то йди вже туди наліво. Так? Там було ближче. Вже є. Може замолило. Я їхав все сюди, а виїхав навколо. Це не був великий тут, де? Блядь, та спреси дійсно, це пиздец. Це так мастич. Ти! Ви поклав сідушку мені. Ти, ти би вже не вів, що молодого коня, якби не ці старі старші коні. Це не старі, це молоді, а ти де тебе це зварював? Так що батько вів, що не хочеш. Батько вів? А хто вів? Повали, ти якби тебе вчив, то би це... Це би показало. А? Бачите, б тебе вчив? Ну, що не поговорив? Коні того? Бачите, я не видів би батько так. Я бистро їздив. Але батько їхав з матком поговорив. Єба вже десь як сам відміт видав. Але тако як учив Левін, тако то все, так давав зразу літати. Це нанесло далі, але яке? Чи дрібне, чи не йдемо? Ні, це дрібняло. Тут вже така яма була, що вибрали. А там іде зараз. Трохи мокро ще. То десь тут треба пробувати, але чи ми звідси не зам'яку, чи не рушу, чи рушу, і рушу. Десь тут пробувати, брат. Є піску трохи, Вася. Кстати, можеш забрати. Він підсохне, а? Десь, що це такі? Пси бігали великі? Може забрати цей пісок, якщо буде. Що? О, файн. Файн. Добре. Так, йдемо брати, що зробити. Що дивно, це не наварить. Ну, тут все повно. Це на руку п'є. Що, нема піску, камінь? Ох, як він мене відпілив. Що? Підтиснути ланц? Я тобі казав, що тут дрібний шутер, а ти казав, де? Так було вибрало. Було вибрало, але то все одно ще було. Що, підтиснути чи ні?
Це кидає як трактор. Ми назад саме не кидаємо, ми на середину, а? Повну фігу. Як повну? Всього повну фігу? Хтось дурив? Ех. Вона трактувальна. Що, що? Це трактувальна. Так, що я з хлопцем кидати? Поки що лише Степа, брат, кидає. Хіба не скуч. Це так вірш чіпи не буде. Ці накидають так скорше, чим погрузчик. Колесо сіло фесно. Колесо сіло. Це що вони владували тут гага? Скільки там метрів має фір? 4,30. Повно фіра, це середки. Вони кидають. Тільки яма тут. Каяма. Буде, Вася, я би казав, би було. Але треба було назад, би Штефан не кидав. Казав, що не кидай. Були б на середину кинули і легше би філи. Та на що ти там яму робиш? Ага, би легше шли. Я би казав, би було. Але треба було не так робити. Треба, я все середину накидаю. Зад не накидаю. На базар везеш. На мулу не кидають. Та де це капець? Та де 10 минут? Навіть 10 минут не кидали. Та де 10 максимум? 10 минут фіра повна. Ну то що назад не кидав. Ой, ва. Не ругайся, я сам тут. Дай. Фіра велика і не цяга. Так вони вже скільки, Вася? По скільки їм років? 65. 65 років, що? Це вже коні всім. Ці першого минуло 5, так? Ці 6 минуло, так? 1 травня. Ага, 1 травня минуло 6 років, а ті 5? 5 буде 5 липня. 5 липня буде 5, ти менше. Продаєш чи ні меншу? Менше так буде продаватися. Буде продаватися? Ні, серйозно? То я лишу номер твій. А яка ціна? Договірна. Договірна? Чи не рішив? Каже Вася, що він продаст у меншу. Не знаю, чи він вже чує. Але щось мені вже таке поговорив. Серйозно, ні? Що він продаш? Двоє не треба, він на роботі, кожен день на роботі. Я хочу три штуки наберуть завтра. Я лишу Васі номер. Випікав три штуки, дешав ще. Що? Ще раз вернемося? Встигнем? Ну то поїхали. Так, Степа погнав наперед додому скутером. Ми з Васю їдемо фіру. Вася так загрузив, що мама не дарує. Каже, що ми ще раз встигнемо, не знаю, задзвонить. До вечора. То ліпше одну, потім десь одну, але то просто коні. Він зараз на пасовиську і треба після роботи, Вася, і все слетіти, га? Треба йти пригнати коні нім. Нема. Зараз може це, і Вася по дорозі. То можна назад так не кидати, я казав. Середину, то й коням легше. Так, що би спасло передачки. Зараз можна назад менше, на середину. Наперед. То Штефан накидав. Це не чув. Ну дай скутер, головне б він ще десь не шльопнувся. Не перший раз, а він любить літати. Каже, то від цього, що поля кроплять, що так погано, ні? Ну що? Кого, вчора так тиліпало, що ти капець? Я на моєму телеку говорити буду. Та то так трісло, що капець не чув. Дуже темно, вже навіть камеру другий раз не буду брати, за камеру лише. Але ще коло церкви там, коло горба познімаю. Зліз у сфіру.
Квачик, ты уже посяг, по всем. Лишишь одну? Лише було пару коней. Жорстко би в цьому пастусі за третій слог. Тепер не спритнуєш, тому що ти за цей раз не за старша таки так валить, що ж купець. То дві вони добрі, вони вже спаровані, але старша таки купець. Тягнут мост. Вони так і не літали би, просто це. Ну так літають, що не робить. Прив'язані. Чи таке це? Така погода, що прохладно, ні? Сідай на цьому, хоч вібри посилу. На ланцах так не вілітується, ні? Риби в пасту п'ють. Ох, не ганяй. Завтра початку. Так квітка якась у вас була сам чого? Там із квітка. Ми ще десь. Ложки цих, ложки цих. Треки. Скінчали? Так, потім теж. Годину чекали по квітках. Що, штукатурили? Тут зникає, тут уже легше. Закинули до п'єти. Є закази? Рубати? Все, поки слабує, що такий заказ. Добре, що є рубати. Гроші. Дай. Тріщ. Вас як завжди, сезон починається, все, стройка. Є десь відео, як ми у мене робили фасад, все, то є все на відео знято. Що десь кинеться вже пізніше. Кухню скигали. Та все робили. Ну все, багато. Тоже мала прикладається на цьому. Привик казати мала. Вона вже велика. Співає кроком, не за тим. Вона перепробує. Це вдалося від тих вони наші партнери. Ті так йшли фест, так? Ті. У мене постійно, скільки би не мав, одна. Так, має кращий, ну, великий крок одна це. А цей раз той баронеса такий мала хіт мосний. Джокер має такий хіт, і легенда тепер має такий хіт. А Арія дріблює, ну. Вона би була навчилася, потім вже до цього часу теж би йшла мосна. Та що? Така робота була, яка робота така спільна. Махом би навчилася. Пара встряг сооружу. Пара була, знаєш, пара така була. Бляха, ще пояс їде, ні? Поїхав. Або поїхав. Або буде їхати, або поїхав. Ні, це як вагон. Страшна фіра, що дві фіри покрити і зіл. Газон точно, зіл, ні? Повна фіра, куб 80, майже 2 куби. Майже 2 куби десь, шутку, так? Повна фіру, все. Ну не буду боятися, ні? Тут щось їде, говорить. Давай. Їде з Олешко. Давай, давай. Це якийсь їде, це є. Саме дізель. І їхню півку. Де коза, де коза? А, коза дека, ну то не буде ветка. Побігла, файна, ну, козів капець. Козуля, більш там, може, хотіла переходити, але до села йдуть там. Перепарати.
А уже мало втекти, это я выбил. Я уже почти зашла тут. Сховалася, ну. Тут, тут трави. Тут косе таке, аж не рівне, розумієш? А ще з тюбян. Тут якось косив тут. Ну тут, тут, тут. А того року там ніхто не косив. Це все треба буде використати. Встати те, наймити трактор, заплатимо. Ні. Все повикосити, все постюковувати, замов, все піде. Може продаш, може не продаш, ну, будеш видіти. Дорога, чи не так 100% не рішив, чи рішив? Ні, я думаю, що так. А? Що так скочився, так? Каже, Вася, що таки буде продаж кобилу. Кажу, номер буде в описі. Таку кобилу треба заплатити, але кобила гонорова. Ну це там, то все, всі кисіна є. Де кисіна буде, то я буду косити. Кувати все. Погода, бо то маса вага кати. Гай, гай, дружан. Ти, Руш. Дружан, ти. Ти, Іван. Ти, гад. Той був задовго, йдеш ще капельку кувати. Сантиметрів 30. Був більший. Зараз закрутимо. От різ получається. Чи їсть? Зараз наше. Кілометр видається. Є, де паста. Та тут можеш паста. Кого можеш паста? А я де? Да так. Я ж де пасу. Вони тут паста, тут коні не дуже люблять, ти не пам'ятаєш? Що вода була? Батько пробував. Тут... А батько тут не мив. Я вроді файно, а з дому. Вода була вона. Ви ж ти стежка, тут тут лесі вимарили. Так конь, дикі спички, от гори вниз. Це сила, бурсуки. Бурсуки? Не, не лисі. Бурсуки є, каже Вася. Я тут скільки був не видів, вони не лисі, вони буксуків, але знаю, що нові є. А це все відпасали коні. Вже буде видко, якщо там у пастузі трава скінчиться ці джокера сюди пусті. Тут буде. Але тут кліщі тепер страшенні. Є все одно, тут такі кліщі, тут як капець. Не де таких кліщів немає тут, ну страшні кліщі. Це пізно тут це його. Трава лили. Вона така маленька. А, палили пізно, так? Я взагалі не знаю, коли тут палили. Тут вже була трава. Аж туди палили, так? Запалили на усток. То добре, що випалюють, бо це, бо кліщі то хоч трохи йде це. А там, де не вигоріло сухе, там... Отут такі підгора, це у нас славиться кліщами. Тут немірено кліщі. Я тако до коней приходив, трохи пройду пару метрів, тут траву. 5-6 кліщів на штанах. 5-6 кліщів, це ніде так нема. Ну ці нема кліщів має місце. А ці є, так? Так кров можна там. Капець. Особи розвод. Я мацаю, це трохи кроплю тим, десь супер трава. А що, а я рамам корову ще не вмінив? Нема корову. Немає вже? Немає. Він мав корову, ти костелі. Може худоби. Ну, то вже ніхто не має худоби. Два рухи. Все одно там ліпше, де я пасу, бо там нема городів. І городів нема. Як я десь чув верх. А що то, там теж ніхто не робив. Хороший, стій. Так, так, стій. Стій, мала. А тут вже теж нема. Я так, там, там поле так не посівлюється. Вони було чим подискувати. Там поле не кого я там маю сидіти сокотити. Тобто там мені добре косити буде, але десь поїхав би десь навіть машину Штефан чи десь. Не знаю. Я вже потім ті два коло себе, ще два малих фіоги на землю. Що ж ти кажеш, да? Вон тако би довго босі походили тут все? Ну, то вже кишки. Ну, скошу, боса був, ти боса попадав. Лесі пас колись старий сюди, то коля або вона паса ж сюди, аж тако прибивав. А то так сюди пас. Прибивав тако коні, аж то. Де тако пас сидів? Ну, це, о, там таке кинулося, там де я коні. Коні це їде. Чи трохи не посити?
коні навіть сухе це їде, ти знаєш? Ну, всі ніяк це їде, мов не так це моє валє. Воно так тягнеться, як це. Я думав, що вони не будуть це їсти. Гайчко. Там вони тільки затягнуть. Включиться вже коло так. Добре. Ми робили, а день і ніч. Поїхав додому. Це їх годували. Та я тепер їх годую і не роблю. Я його спутав, припутав у пастусі. Бо не літо, знаєш так. Блядь, то треба бігти з ними, вони так ідуть. Та де, я думав наперед піду. Треба бігти, де вона буде. Ноги затекли. Я наперед хочу. Вона ще дужче, бля. Це бос. Вона, ну, вона має одну підкову, так? Та де я ноги не можу бити. Я йшов, вона ще дужче валила. Повна фіга. Шутку та десь знайду тут. Аж по хібі. Ну і та трава файна, видим? Є! Чекай, чекай! Заклалися ті, а? Знаєш, куди валиш? А ти куди валиш? Це все розумбилало, бля. Та нічого, то важко рвалося, ну не спішіть. О, цей другий раз нагрузили наперед дужче, а то ти передні вже посідали колись. Дай важко, де там? Фесфір. Аж до передів. То вже ніч. Що вилетіло? Що, нема карабіна? Є там, все. Все. У мене кораблі. Ну там так, ти наш. Та ти до того прийшов? Ще й тут до цього, та? Тако? А тут кої? Угу. То що так добре вас? Ні. Іди подвіся до тих карабінів сам. То він з людей все помідори заклав. Так, ось ти не я він їду, мав. Ви що вам карабін? Чекай, вона не кене. Я цей раз цього ставив, цей раз Іванка душі, так? Не знаю, де ставати. Ох, як файно тяжкі. Це йде провір тва. Він теж там таке позащеплював. А? Що ти, на що ти зараз їдеш на алюміній той? А це дурне. Сідай. Та на що ти це робиш? Що само? Це дурне. Поволенько їдь. Ну на що ти рвеш? То нова резина малому купив. Ну, це страшний чоловік, це брат. Шкіра це він. Що, він купував, ні? Колеса нові. Бррр, ти читав його. Цей. Фару ще розіб'є. А їй тепер. Їй наперед, але поволі, не грайся, то зараз леску це. На траві вожить. Ти був без як я його. Сука. Він зараз як не шурнеся, то не я. А я зарубав. Ви туди продавати? Йой-йой-йой, не смучи мене. Каже, Вася, що Іванка так брала, що вже шкода пройшов. Я зарубав, то відійде. Це страшно. Це не кинь мене. Не віпав. Все, то ми вже включатися не будемо, що ми... Вже вечір із 9 години. Певно, 9 вже, ні? Ай, подивимось. Поволі, ва, поволі. Ти, бля, ну це страшно. Вона піде до суду. Що вона, думаєш, то одяг? Куди ти йдеш? Ну, йоп, не так. Це масюк.
Такі чудові. Одне, це такого дошка. Добре. Так. Ну, за 10 це. За 10 дев'ять. Так день довгий вже капець. Я мав камеру? Мав. Як це файно, це нічого не замінить. Кіньми вечір. Пташки співають, так? Да? Молодиці. Молодиці хоч? Не можна. Віщ, тюльбан. Білося, не дайте, поваленько зараз. Десь по траві буде трошки. Коні так скоро йдуть.